третю добу думки всіх українців з Херсонщиною. І третю добу робимо все можливе, щоб протидіяти стихії, щоб ліквідувати наслідки підриву Каховської дамби. Ситуація залишається складною, але потроху стабілізується. Зараз рівень води зберігається на відмітці 5 метрів 55 сантиметрів. В порівнянні з ранком вода відійшла на 6 сантиметрів. На правобережжі під водою опинились 3426 будинків. Сьогодні з робочим візитом до Херсона приїздив президент. Він побував на переправі, де йде евакуація, у лікарні, обговорив план ліквідації наслідків та відновлення регіону. Але окупанти вкотре доводять, що вони не люди. Ці терористи сьогодні масованим вогнем крили Херсонщину. 17 людей отримали поранення, одна жінка загинула. Били по Херсону саме в той час, коли відбувалася евакуація. Постраждали цивільні, рятувальники, поліцейські, лікар, волонтер. Загалом 9 осіб. Ближче до вечора Росія знову обстріляла Херсон. У жінки діагностували легкі поранення. Їй не дали необхідну допомогу. Через російський обстріл села Дніпровське поранено одразу 5 осіб. Їх шпиталізували. У Бориславі ворог скинув авіабомбу на житловий будинок. Через це 55-річний чоловік отримав легкі поранення. На жаль, його жінка загинула на місці. Також через удар по місту поранена ще одного чоловіка. Ситуація на лівобережжі залишається критичною. Люди рятують одне одного власними силами, а їм у спини стріляють окупанти, терористи. Серед цих трагічних новин приємно бачити, як Херсонщина отримує допомогу з усіх куточків України та світу. Дякую Черкащині, Закарпаттю, Полтавщині, Волині, Львівщині, усім волонтерам та благодійникам, міжнародним партнерам. Ваша підтримка безцінна. І щоб консолідувати зусилля, військова адміністрація створила контакт-центр з питань надання гуманітарної допомоги. Він працює для тих, хто хоче підтримати регіон, але не знає, що робити. Ми маємо перелік першочергових потреб. А щоб людям було простіше надіслати допомогу, фонд громади міста Херсон «Захист», який з нами працює спільно з новою поштою, організували безкоштовне відправлення гуманітарної допомоги, яка буде надходити в регіон. Детальний алгоритм, як це працює, шукайте нас на офіційних сторінках військової адміністрації у Facebook і Telegram. Телефон контактного центру 0800 101 102. Слава Україні!